Шановні пані та панове, завдяки 80-й окремій десантно-штурмовій Галицькій бригаді сьогодні матимемо змогу побачити бронетранспортер «Страйкер» та поспілкуватися з людьми, які, власне, і воюють на цьому типу броньованої техніки. Ось тут ви можете бачити БТР «Страйкер», ось тут четверо людей. Це панове-десантники, які саме і воюють на цих машинах. У вас четверо, машини дві. Логічно, по дві людини на машину, правильно? Так. Розрахунок – це… Водій і навідник. Водій і навідник. От коротку екскурсію зараз. Добре. Давайте. От так відкидається рампа, виходимо з неї. Тут знаходиться десант у кількості… 8 чоловік. По 4 з однієї сторони, так? Це от все відкидається. Дуже зручно, що воно, бачите, тут можна за рахунок того, що такі речі економити значно місце. А в БТРі як? Воно так само відкидається? Ні. Там шатність міста сплошну. О! Це теж багато чого значить, що вони складаються. З 200-300 забирати ноші, прямо під'їхав, рампу відкрив, швидко положили. Покажіть ваші саме робочі місця, от де ви сидите, де ви знаходитесь. Отут я так бачу… Навідника, місце навідника. Ключів. Загрузили монітор, камера, день, ніч, калібровка. Камера день, ніч, тобто тут тепловізійна камера, відповідно, так, стоїть. Пульт керування модулем, джойстик. Зажимаєте, штати відкриє для стрільби. Вліво, вправо, дзеркало, вверх, вниз. Є скалібровка самого ствола. Треба там наложити стріляти, щоб не тіряти, допустим, ціль. Угу. Нажимаєте. Зараз у вас тут нічого не стоїть, але ви поставите 12,7, так, сюди? Так, так. Це значить, ось сюди можна поставити турель, стріляти, там у них 12,7 американці ставлять, браунінг. Або МК-19. У вас тут буде стояти браунінг, і відповідно також десант може відстрілюватися тут, висунути кулемети, поставити. Так. Це от все озброєння, яке… Так. Тому що завдання БТРу – це… Це бронетранспортер. Так. Ви саме транспортуєте, має бути швидкий, він має бути легкий, мобільний. І саме тому і броня тут краще, ніж БТР-80, так ви кажете? Так, так. Але він не має бути обвішаний прям контакт-1, суперсистему, тому що саме швидкість. От товариство, а ваше місце робоче? Ви там далі, прямо в місці водія. Так, сидіння складається, воно автоматично регулюється вище, нижче, педалі, газ теж регулюється. Під зручності водія. Руль сйомний. Друг з водієм. Є така піпка, нажимаєте, і руль ти все знімаєш, і можете спокійно… Для евакуації водія. Щоб не мішало ні броня нічому, щоб зачіпатися об руль. І щоб не угнав ніхто ваш БТР, поки вас немає. І вийшов на базар, зняв руля і пішов. Давайте прямо на сидіння, що? Ми в гостях, треба в тапочку. В аварійній ситуації ти відповідно все провертаєш, все дістаєш, знімаєш кермо і вилазиш. Можна без керма, якщо що. В цілому нагадує Формулу-1, ніби я не знаю. Ніби я Льюіс Хемілтон, який сів. Ні, давайте, я буду Макс Ферстапен. Так, щоб нічого не поламати. І зробити ж по-людськи хочеться. Так, сів. Та все, є, заводьте машину. Я, звісно, не автомеханік, але дивіться, міг би бути. Перед вами монітор, на якому, якщо ви їдете вночі з закритим люком, ви можете спостерігати дорогу, правильно? Так. Навіть вночі з тепловізором щось розбирати, щось бачити. Тут, зрозуміло, спідометр, передавачі, багато якихось кнопочок. Рослав тримається. Всі тримайтеся. Драйв. Все, поїхали. Газуйте, газуйте. Незважаючи на те, що їдеш ти на потужному американському БТРі, все одно інстинктивно об'їжджаєш всі ямки і лежачих поліцейських.
Не бійтесь газувати, кажуть мені фахівці, а Ярослав щось переживає. Тут машина. Так, ручник. І ручник на себе тепер. Клас. Все. Ну, дуже, ну, я не знаю, я не найкращий водій, але, ну, ми не швидко їхали, але от пан Ярослав Козак, чудовий оператор, не впав і зміг втриматися. Я вважаю гарний двигун, я в двигунах розбираюся, повірте. І оці всі трубки, двигун, хороші. Я так не битий, не крашений, але нормально. Камери, щоб ми могли все чітко з вами спостерігати, коли сидимо там всередині, так, закупорені. Гляньте, можемо селфі зробити. Ага, нічна і днівна. Наскільки є купа малих продуманих деталей, ось це спеціальний захист від дротів, від усіляких гілок, щоб якщо, я так розумію, з відкритим люком ти їдеш, да, щоб не било воно в обличчя. Плюс ще зверху. Дуже важлива річ, повірте, якщо ви не отримували гілкою в обличчя, коли їдете, ви ніколи не оціните прям цінність цього важливого, здавалось би, шматка металу, який дійсно може бути дуже помічним. А ви кажете, що тут є 220 живлення, тобто можна жити в ньому, прокинувся, нагрів собі кави, побрився біля люстерка, випив кавусі. Щоб водій бачив задки ночі. Так, це, до речі, ось тут, щоб вона не бруднилася, постійно не заляпувалася. Ось так відкрити. І тут буде камера, щоб водій бачив, куди він здає назад. Що дуже важливо. І прямо зараз десантники 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади також відпрацьовують взаємодію між БТРами, взаємодію, яка в подальшому буде також застосовуватися в бою. Бронетранспортер швидкий і головне досить маневрений, прохідний у не найкращих умовах, тому що проїжджали ми щойно далеко не трасу, а по трасі заявлено у нього 90 кілометрів він може розігнати. Хлопці кажуть, що спокійно їдуть 70 по пересіченій місцевості, по складному рельєфу. І що я можу сказати? Ну він дійсно швидкий, враховуючи, які кути ми зараз нарізаємо під час їзди. Мало просто отримати техніку, важливо також навчитися правильно її застосовувати, ефективно застосовувати. І саме цим постійно займаються десантники, відпрацьовують злагодженість, взаємодію, роботу в складі сьогодні двох машин, ми бачили, працювали. І з цього і складається побут постійного вдосконалення своїх навичок відпрацювання, які ви сьогодні бачили.